На Закарпатті, як і на всій території України, спостерігають зростання кількості хворих на коронавірус. Хоч ВООЗ і скасувала статус пандемії, та все ж COVID-19 не зник. За останній тиждень фіксують зростання кількості хворих майже вдвічі. Збільшилася й кількість летальних випадків. Про це на брифінгу в Ужгороді повідомив головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Станом на останній тиждень в Україні циркулює щонайменше 14 основних штамів, які усі перебувають в лінійці омікрон. На щастя, поки що нового штаму, який зараз превалює на території Європейського Союзу, в Україні ще не виявлено. Але дійсно, коли ми проводимо оцінку ризиків, то ми не виключаємо, що цей штам рано чи пізно в Україну не лише прийде, а доволі швидкими темпами стане основним. Вакцина, яка була розроблена, в незалежності від того, яка це марка, вона точно також ефективна проти будь-яких мутацій штаму омікрон. Українців закликають вакцинуватися проти ковіду, грипу і не пропускати обов'язкові щеплення згідно з національним календарем. На Закарпатті є достатня кількість доз вакцини, але показники кампанії з імунізації одні з найнижчих в Україні, зазначає директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Анатолій Пшеничний. Закарпатські не є самими свідомими. Ми маємо трошки, але нижчий показник від середньоукраїнських показників 49,5. Краще спрацювали діти, тобто в 2 роки, або вакцинуємо, або до 17 років. Тобто діти старшого періоду, ті, які знаходяться сьогодні в школі, вакциновані гірше. З 2 до 6 в дошкільних навчальних вакциновані краще, і це дає, скажімо так, оптимістичний привід нам сподіватися, що хоча б ця буде категорія більше, скажімо так, захищена.